Українці не відкладають життя на потім і готуються до новорічних дат, зокрема і до Різдва. Ми запитаємо у дніпрян, чи відчувають вони чарівну атмосферу та як святкуватимуть. Ні, настрія нема святкового, будемо в родині сестрою та племінницею, все в домашньому кругу. Рождество я буду відмічати, як і прежде відмічала, в январі місяці. Зараз ми готуємося до Нового року, покупаємо подарки своїм дітям і близьким. Настрою немає, я постійно працюю. Ось, а як святкувати? Ну, з сім'єю, як завжди, вдома, з кутьою. Вдома, настрій в процесі. Та давно вже чарівний настрій. Да. Ялинки вже давно стоять в місті, тому чарівний настрій завжди. А Новий рік будемо святкувати, як святкували. 25-го буде Різдво і будемо святкувати. Святкую з родиною, є чудовий настрій, все добре. Настрою нету, празднувати буду в кругу друзів. Ну, як сказати, настрій трошки є, але я з Донеччини, у нас там не зовсім спокійно, але надіємося, що все буде добре, все буде Україна і правда буде за нами. Ну, настрою особливо немає, але Різдво, ну, з батьками, поїду до батьків, як завжди, спокійно. Великі традиції є, власне, цікаві. Так, 12 страв, приготувати 12 страв. Чарівного настрою, ви розумієте, що немає. Мабуть, його нема ні в кого у адекватних українців. Чесно, немає настрою новорічного, ну того, що онуків немає. Як онуки повернуться, тоді буде настрій. Настрій бойовий, чарівний, все добре. Так, в мене є святковий настрій, звичайно. В родині буду святкувати і Різдво, і Новий рік. Традиції не можемо зараз ніяк здійснити, тому що чоловіки на війні, і ми намагаємось знайти якихось знайомих, щоб хоч трошечки відчути це Різдво. Просто таке щось зимове, прекрасне, такий маленький, знаєте, як казочка, щось таке, трохи в дитинство занурююся. Та буду якось святкувати, буду. Настрій є, потрошку є, чого я вам бажаю. Дякую. А святкове настрій, а де його взяти в такі часи? Буду з рідними. Приготую смачні страви традиційні, кутю. От, ну і там все таке. Будемо святкувати. Не можу сказати, що дуже чудовий настрій, але ж ми його самі собі робимо. О, 100%. Отак. Знаєте, незважаючи на те, що зараз такі сумні часи, я вважаю, що обов'язково повинно бути свято, бо це життя. Та я ж поїду до батьків додому, так що трошки будемо святкувати. А як саме? Приїдемо, скажемо привіт тато, привіт мама, вони скажуть привіт з Різдвом, все. А святковий настрій вже є, святкувати буду з родиною, бо я приїхала з Польщі з сюрпризом, тому буду святкувати з родиною.